Початок паспортизації громадян України на захопленому півдні, зростання масштабів розграбування, наближення та удари Збройних сил України на Херсонському напрямку. Вітаю, мене звати Микита Панасенко, Центр журналістських розслідувань традиційно підбиває підсумки тижня, що минає, оглядаючи події на нових, тимчасово окупованих Росією територіях України. Від 11 червня окупанти почали видавати громадянам України на захоплених територіях російські паспорти. Першими їх отримали вже відомі колаборанти, в тому числі зрадник Володимир Сальдо. Я, Сальдо Володимир Васильович, добровольно і осознанно приймаю громадянство Російської Федерації, клянусь. Окупаційні паспорти почали роздавати також на захопленій частині Запорізької області. По-перше, нав'язування громадянства населення окупованої території – це частина колоніальної політики, яку здійснює Росія на загарбаних землях. Автоматичне присвоєння громадянства на окупованій території – тяжке порушення міжнародного гуманітарного права. Однак херсонські посіпаки окупантів вже взялися присвоїти громадянство РФ новонародженим. Херсонці, жителі Херсонської області, які народилися після початку спеціальної воєнної операції 24 февраля автоматично отримують громадянство Російської Федерації. По-друге, це тільки один з етапів посилення фільтраційних заходів. До людини, яка взяла окупаційний Аусвайс, буде менше претензій з боку російських військових. Крім того, отримання паспорта – це прийняття на себе обов'язків громадянина окупуючої держави. Як бачимо з досвіду Криму та ОРДЛО, Росія може відправити українців, які взяли червоні паспорти, воювати проти своєї ж країни, хоча такі дії є воєнним злочином. Паспорти, які видають в Херсонській та Запорізькій областях, оформлюють в окупованому Криму. Ні цей, ні інші видані в Криму документи не визнає ні Україна, ні інші цивілізовані країни. А це означає, що навіть виїхати за кордон з таким паспортом його власник не зможе. Доказ цьому вам надасть будь-який мешканець Херсонщини, який своїми очима бачив черги в кримчан у своїх ЦНАПах, які приїздили оформляти українські паспорти. І внутрішні, і закордонні. А особливо біометричні, за якими громадяни України отримали право без візи відвідувати країни Шенгенської зони. До слова, за українськими біометричними паспортами приїздили на Херсонщину і відверті колаборанти з Криму і Севастополя. Тут їх і приймали українські спецслужби. Тож порада мешканцям нових окупованих територій – за можливості не беріть окупаційні аусвайси. Але якщо така дія є вимушеною і спричинена крайньою необхідністю, або людину записали в громадяни без її відома, а такі випадки теж фіксуються, відповідальності не буде. Перший заступник прокурора Херсонської області Олексій Даниляк говорить, що в кожному випадку отримання російського паспорта треба розбиратися окремо. Отримання подвійного громадянства не передбачено. Тим більше Конституція України передбачає єдине громадянство – це громадянство держави Україна. І іншого шляху, як вибуття з нього за власним бажанням, немає. Тому говорити про колабораціонізм однозначно, що якщо людина сама пішла і отримує паспорт, то ми говоримо про державну зраду. Що напишуть собі окупанти і в які списки і таке інше, це, якщо чесно, не до кінця розумію сенс цієї всієї історії, окрім якихось піар-ходу і таке інше. Якщо людина за цим паспортом не йшла, не стояла і про нього не просила, то я впевнений, що тут говорити про колабораціонізм, напевно, не варто. Окупанти вже неприховано грабують тимчасово захоплені території. Раніше журналісти фіксували процес завантаження вкраденого українського зерна в Севастополі на терміналі Авліфта для подальшого відправлення в треті країни. Тепер же так званий голова Криму Сергій Аксенов прямим текстом підтверджує, що зерно, яке росіяни вивозять з нових окупованих територій, йде на продаж. Зерно зі звільнених територій, так окупанти називають захоплені українські землі, до Республіки Крим приходить транзитом. Далі йде до Севастополя на продаж. Ми самі забезпечимо себе зерном, заявив Аксенов, слова якого наводить кримський пропагандистський телеканал. Росіяни також збираються вивозити крадене одразу із захоплених українських портів на Азові. Міністр оборони РФ Сергій Шойгу заявив, що порти Бердянська та Маріуполя вже готові до відвантаження зерна. Також приступив к роботі морской порт Бердянска. По поручению Верховного Главнокомандующего готовы к погрузке зерна в этих портах.
Також російські пропагандистські ресурси повідомили про відновлення роботи Херсонського морського торговельного порту. Загарбники призначили свого так званого керівника, ним став Андрій Харитонов, який раніше працював начальником ділянки плавзасобів Херсонського суднобудівного заводу, що входить до об'єднання Smart Maritime Group олігарха Вадима Новінського. У 2015 році Харитонов балотувався до Херсонської міської ради від партії «Наш край», однак не був обраний. Але не зерном єдиним. Об'їдаючись Мелітопольською черешнею, яку гуртовики з Криму забирають по 20-30 гривень за кілограм, а продають ціною від 100 до 200, віце-прем'єр Росії Марат Хуснулін вже стікає слиною в очікуванні врожаю херсонських помідорів. Томати, як продавали, значить, що томатну пасту і томати ми будемо в Росії тепер їсти чаще і більше, благодаря, значить, труду сільхозпроизводителів Херсона. Біля КПВВ «Чангар» прямо зараз у величезній черзі стоять фури з зерном, яке було вкрадено російськими окупантами. Для того, щоб пришвидшити вивезення зерна, окупанти розширюють пропускні пункти на адмінкордоні з Кримом. Загарбники надшвидкими темпами грабують українські захоплені землі. Захоплені території стають для них придатком, з якого окупанти намагаються вивезти все, що тільки можна. Між Новою Каховкою і селом Райське 14 червня українські військові влучили в склад боєприпасів російських окупантів. Пожежа з детонуванням від снарядів тривала близько 3 годин. Окупанти заявили, що це зайнялись паливно-мастильні матеріали місцевих аграріїв. Але, як розповіли Центр журналістських розслідувань місцеві мешканці, усі в місті прекрасно знають, що це територія колишнього Новокаховського електромашзаводу і заводу крупких електричних частин, яка вже не один місяць окупантами використовується як ремонтна база для військової техніки. 16 червня ситуація повторилася. Наша авіація тричі вдарила гелікоптерами і літаками по скупченню противника в Херсонському, Каховському та Береславському районах Херсонщини, по пунктам управління та скупченню ворожої техніки. В районі Нової Каховки нами нанесено ракетний удар. У четвер українські військово-морські сили вразили в Чорному морі буксир Чорноморського флоту «Спасатель» Василій Бєх, який транспортував російських військових, озброєння та боєприпаси на захоплений український острів Зміїний. Екіпаж судна – 33 особи, 23 з них поранені, 10 зникли безвісти. З 20 червня на базі Криворізького природничо-наукового ліцею стартує видача атестатів випускникам з Херсонщини. Отримати документи можуть або сам випускник, або один з його батьків, його представники чи інші особи з довіреністю. При собі потрібно мати посвідчення особи та документ з оцінюванням результатів навчання випускника. Якщо ж немає змоги приїхати на вільну територію, аби отримати атестат, не біда, він зберігатиметься рік. А для подачі документів на вступ до українського вишу достатньо буде знати серійний номер документа, про який можна дізнатися дистанційно. Всю потрібну інформацію з цього приводу та номери телефонів контактних осіб ви знайдете на онлайн-ресурсах обласних військових адміністрацій та Міністерства освіти України. На сьогодні все. Якщо вважаєте нашу роботу корисною і бажаєте підтримати Центр журналістських розслідувань і вільну кримську журналістику, підписуйтесь на наш канал в YouTube, сторінку у Facebook та поширюйте достовірну інформацію серед ваших друзів. Побачимось!